що робити, як вилікувати? Ну, ви самі почули цей голос, тому не знаю, чи ви пізнали, але я одразу скажу, що у нас сьогодні дуже почесний гість, владика Євстратій Зоря, людина, яка відповідає за стратегічні комунікації, просто комунікації Православної Церкви України. Чи так можна сказати, владика, до речі? Я не знаю, чи так можна, ви ж так говорите. Ну, я ж не знаю, чи я правильно говорю. У нас же в Україні свобода слова. Ні, ну, що стосується справ церковних, просто дуже правильно, мені здається, от у вас як ніяк треба правильно визначати. Правильно, речник Православної Церкви України. От, власне, до стратегічних комунікацій, комунікації. Та вибачте, я такий веселий, тому що тема до розмови у нас сьогодні така, про яку прям приємно поговорити нарешті, оскільки ми в тій студії з владикою про це говорили, і дуже приємно, що нарешті є про що прям предметно поговорити, а конкретно про той закон, який нещодавно був прийнятий Верховною Радою, не пройшло і 30 років, про заборону Російської православної церкви. Певно, що так, в Україні, так. І от тут прям дуже, мені здається, чи не найважливіша людина, у якої варто спитати її точку зору, звичайно, це і владика Євстратій, як людина, яка, напевно, чи не найбільше серед усіх знає, що таке Московський патріархат, від нього потерпіла, як тільки могла, бо не всі включилися в цей процес так, як владика. Тому дуже цікаво про цей закон, наскільки він буде дієвим, наскільки ви задоволені, чого ви очікуєте, що ви бачите, скажімо так, як вони це поводять. Може, ви там якимись чутками, так би мовити, внутрішньо церковними вже знаєте якісь там хитрі ходи, може, вони зараз побіжать попросити у РПЦ томос собі. Я, до речі, боюся, що вони так можуть зробити. От що ми тоді будемо робити, це, якщо без жартів. Прошу. Дякую. Найперше, справді, надзвичайно важлива подія сталася, що врешті-решт цей процес законодавчий був довершений. Логічно довершений, тому що розпочався він давно, а формально перші законопроекти від народних депутатів, низки народних депутатів були подані ще навесні 22-го року. А потім на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було в грудні 22-го року, було за місяць Кабінетом міністрів розроблено і подано урядовий законопроект. З того часу він, отже, фактично більш ніж півтора роки минуло, тобто через майже 9 місяців в жовтні він був проголосований в першому читанні, і, власне, ось в серпні, напередодні Дня Незалежності, було проголосовано в другому читанні остаточно його версію. Що є важливим? Важливим є те, що питання захисту релігійного простору України від російського ворожого впливу, від використання нашої свободи проти нас самих, воно певною мірою цим законом убезпечується, бо ми постійно повторюємо визначення гібридна війна. Тобто це не тільки війна, яка відбувається на полі бою. Дуже багато сфер, в яких Росія веде агресію проти України. Окрім того, що це відбувається на полі бою, це є і дипломатична агресія, це є економічна агресія, це є інформаційна агресія. Все, що тільки можна уявити собі, всі інструменти, які тільки можна задіяти, Росія задіє для того, щоб досягнути свого успіху, а саме зруйнувати Україну, повернути її під російське ярмо. І в цій гібридній війні, безперечно, одну з ключових ролей відіграє релігійна складова. Треба розуміти, бо, на жаль, поза межами України, от всередині України розуміння є, і розуміння є глибоке. І доказом цього є, зокрема, і позиція членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, які, зокрема, напередодні голосування в Верховній Раді мали зустріч з президентом, і одноголосно всі підтримали необхідність ухвалення цього законопроекту. Тобто, що це не є якісь сепаратні домовленості між політиками якоїсь конфесії. Це є, по суті, суспільне усвідомлення. Ми знаємо дані соціологічних опитувань, що в тій чи іншій формі понад 80% опитуваних говорили про обмеження діяльності Московського патріархату в Україні. 60% взагалі прямо про заборону, і ще понад 20% про істотний контроль за їхньою діяльністю. Тобто в суспільстві під впливом того, що люди
бачать, чують, а не тільки засобів масової інформації. От ми зараз перед ефіром мали можливість просто обмінятися. Людина в Фейсбуці описує свій власний досвід спілкування з священником Московського патріархату. Ось сьогодні. Сьогодні цей військовий розмовляв з цим священником. А де це, якщо не секретно? Не знаю, людина розумі? Просто каже, якийсь районний центр. Окей. Ось. Але люди мають це знання не звідкись, бо проросійська сторона, вони постійно кажуть, що це щось нав'язане, що це політиками нав'язане. Це взагалі, до речі, доволі така типова схема для московської пропаганди, бо вони приписували спочатку Кравчуку, що це все інтриги Кравчука, потім, що це інтриги Ющенка, потім, що це інтриги Порошенка, тепер це інтриги діючого президента. Замість того, щоб усвідомити просту річ, у нас люди мають власні очі, мають власний розум і власний досвід того, що є таке московський патріархат на практиці. Так, і як він діє на практиці. І тому не треба комусь там, можливо, в Росії отак, отак у них діє, що там їм з телевізора чи ще звідкись розповідають, що от цього треба сьогодні любити, а оцього ненавидіти, а завтра навпаки. І вони всі підпорядковуються цьому інстинкту, і кого їм кажуть любити або ненавидіти, вони того люблять і ненавидять. В Україні це так не працює, у нас інше суспільство, у нас суспільство європейське. І тому, власне, оцей закон, це є підсумок, хоча і тривалого, але природного процесу. Він не штучний, він не нав'язаний. Більше того, він є максимально демократичний. Тому що ми в боротьбі з драконом не повинні перетворюватися в дракона. От ми в ефір вимкнулися на моїх словах, що треба вилікувати хворобу. Так. Тому що ідеологія руського міра – це є хвороба. Це є хвороба духовна, це є хвороба суспільна. Так, як от нацизм в Німеччині був, як більшовизм в колишньому Радянському Союзі. Це є глибоко порочна ідеологія, яка проникає в усі сфери життя, в тому числі і в релігійну сферу, набуває такого певного псевдорелігійного забарвлення і під вже тими ризами, шатами намагається вплинути і отруїти свідомість конкретних людей. І тому, якщо боротися з нею просто в лоба, сказати, от все, не можна. Але не пояснити людині, не дати їй можливість усвідомити самі і вийти з цього, то тоді ця хвороба просто буде заганятися всередину. І тому важливо, так, це процес довший, це процес більш тривалий. Але насправді цей процес буде більш ефективний. Дати можливість тим, хто хоче звільнитися з цього ярма, звільнитися, і закон дає всі ці можливості. А вже тих, які свідомо не хочуть, вони повинні підпасти під дію цього закону. І тому там передбачені всі механізми демократичні, можливості, якщо хтось вважає, що їхні права порушені, оскаржувати в суді. Тобто все те, що зберігає і нашу демократичність, і все те, що, чим можна захистити цю справу перед зовнішньою аудиторією, перед світовою громадою, на яку просто шалено гігатоннами виливається російська брехня, в це вкладаються шалені ресурси, державні ресурси, недержавні ресурси, для того, щоб довести, що в Україні порушується свобода віросповідання, що Україна переслідує християн. Як можна підтримувати Україну, якщо тут переслідують християн? І тому треба з фактами в руках і тим, хто хоче почути, а багато людей просто хочуть почути. Я знаю багато релігійних діячів, політичних діячів, які справді хочуть зрозуміти. Вони не є упередженими, їх безперечно турбує те, що вони чують, що там є якісь порушення і так далі. Вони хочуть, щоб не просто сказали, ні, немає ніяких порушень, все добре. А щоб з фактами в руках їм було доведено, що це дійсно так. І коли вони це чують, що є демократична процедура, є всі можливості. Причому ж Україна не є перша. І це дуже добре. А де це було прецедент? Це дуже важливо, Владико. В минулому році такий закон ухвалила Латвія.
І вона зобов'язала конкретно структуру Московського патріархату розірвати стосунки. І та це зробила. Да, певною мірою формально, але вона це зробила. Зараз такий закон прийнятий в Естонії. І естонська структура Московського патріархату теж змушена йти на цей крок. Після нас, от зараз вже обговорюють в Молдові. І депутати від коаліційної частини, та яка підтримує проєвропейський уряд в Молдові, вони кажуть, що за прикладом України вони хочуть вже восени цього року ухвалити в Молдові такий закон, щоб і духовний простір Молдові був очищений від накинутого цього ярма руського міра і московського патріархату. Тобто ті країни, які безпосередньо знають на своєму власному досвіді, що таке Москва. Бо насправді слід згадати, напевно, аудиторія навряд чи про це чула, крім хіба що тих спеціалістів, які безпосередньо цікавилися, але подібний до того, що ми маємо зараз в якості Московського патріархату, приклад був в історії нацистської Німеччини. Тому що від початку лютеранська церква в Німеччині була зорганізована поземельно. Тобто вона не була централізована, а кожна одиниця, ну спочатку це були там різні князівства і так далі, потім коли утворилася єдина держава, то вже всередині цієї держави, але існували надалі місцеві лютеранські церкви, які певною мірою координували свою діяльність на рівні цілої держави. Так ось, коли нацисти прийшли до влади, вони в співпраці з так званими німецькими християнами, тобто тими представниками духовенства і вірних, які підтримували нацистську ідеологію, щиро підтримували і пропагували її, вважаючи її правильною, а вони створили зміну і створили на місці оцієї старої системи нову, назвали її Рейхскірхе, імперська церква. Так ось оця московська патріархія, яка є зараз, це є Рейхскірхе. 100%. Це є не релігійний центр, це є урядовий департамент кремлівської тиранії, який відповідає за релігійні справи. Причому це стосується не тільки московської патріархії. Ми на багатьох прикладах публічної комунікації, а тим більше не публічної, але навіть публічної, ми бачимо, що всі основні релігійні центри, які діють в Російській Федерації, вони всі займаються в своїх сферах відповідальності одним і тим самим. Мусульманські центри серед мусульман пропагують руський мір, юдейські релігійні об'єднання пропагують серед російськомовного єврейства руський мір, а протестанти російські офіціозні пропагують руський мір серед протестантів, а Московська патріархія пропагує руський мір серед православних. Тобто вони всі задіяні. Просто дякувати Богові, що в Україні і протестанти, і католики, і юдеї, і мусульмани, вони мають певний ступінь резистентності до цієї пропаганди. Я особисто чув декілька разів від нашого головного равина Якова Блайха розповідь, публічну розповідь про те, що до нього приходили свого часу представники так званого рускоязичного єврейства і пропонували співпрацю. І пропонували, що ось ми вам будемо допомагати на ваші проекти, там благодійні і так далі. Але в обмін на це треба було сунутися, так би мовити, ідеологічно в бік ось саме оцього спектра руського міра. Ми знаємо, що те саме відбувалося і в мусульманському середовищі. Так само хотіли впливати на кримських татар, на інших мусульман. Ми знаємо, що і в протестантському середовищі намагалися запровадити такі речі. Ми знаємо, що в українській греко-католицькій церкві створили альтернативну таку структуру, яку назвали «правовірна українська греко-католицька церква». Перше чую, Володимир. Дякувати Богу. Ось це було в часи до Януковича, навіть при Януковичі. Це існувало. Вони навіть вимагали окремої державної реєстрації. Вони говорили, що у них є там такий собі візантійський патріархат і так далі. І вони кликали Путіна в 2014 році. Офіційно від імені цієї групи вони написали листа, що в Україні є державний переворот, і вони кличуть Путіна захистити Україну від безбожного Заходу.
Вони проклинали папу, вони проклинали архієпископа Верховного Святослава, главу греко-католицької церкви, вони відлучали від церкви католицьких ієрархів і так далі. Греко-католики, ну, так звані правовірні. Тобто, ну, по суті, це був московський патріархат тільки в середовищі української греко-католицької церкви. Але всі інші середовища, вони певною мірою, ми бачимо, в Україні виявили резистентність до оцього інфікування руським міром. На жаль, православне середовище, воно не настільки в своїй повноті є захищене, тому що є частина й досі тих, хто в тій чи іншій мірі, з тих чи інших причин відчуває якусь спорідненість, що там є якась особлива святість, якась особлива духовність, що це от якесь першорядне щось. Ну, бо розумієте, якщо так осмислити, за великим рахунком, найстарші вірні православні в Московському патріархаті, найстарші, ті, які сприймаються як зразок там духовності, давніх передач. Ну, от, яскравий приклад, особисто митрополит Онуфрій, якому 80 років. От відмінесуємо від сьогоднішнього дня 80 років. Якого року він народжений? Це Радянський Союз, це така середина Радянського Союзу. Да. Це повоєнний час, це його молодість припадає якраз на роки Хрущова, раннього Брежнєва і так далі. Тобто те, що зараз сприймається як якась глибока духовність, якась глибока давня традиція, значною мірою сформовано в умовах Радянського Союзу. Ну так. Да. І оцей Радянський Союз, як мрець з могили, він продовжує тягнути українських вірних назад оцю могилу. Бо, по суті, структура Московського патріархату в Україні – це є зліпок з УРСР. УРСР немає з 91-го року формально. УРСР немає з 2014 року реально, тому що до 2014 року наша державність була певною мірою гібридною, бо ми були одночасно і спадкоємцями Радянської України, і спадкоємцями борців з Радянською Україною. В 2014 році суспільство визначилося, що радянське – це не наше, радянський спадок – це не наше, як країни Балтії визначились, чи як країни Східної і Центральної Європи визначили, що те, що було у них радянського, більшовицького, комуністичного, це накинуте їм, це не їхнє, це не природнє. От ми, як суспільство, в 2014 році це теж визначили для себе, і за це ми платимо цю високу ціну, бо freedom is not free. Свобода не дається задарма. Але потім виріжуть і скажуть, подивіться, ієрархії православної церкви України вже настільки ложатся под своїх американських хазяїв, що вже навіть проповідують по-англійськи. Можу вам сказати у відповідь на те, що, до речі, митрополит Онуфрій особисто свого власного бажання вивчав англійську мову і нею володіє. Не можу сказати, наскільки на перфектному рівні, але це абсолютна правда. Він володіє англійською мовою. Тому, це наклеп, такого не може бути. На жаль, або на щастя, накинути, скажімо, знання англійської мови як щось компрометуюче тут не вийде, тому що не ми одні нею, дякувати Богові, володіємо. Ну, але я старався, вибачте. Але повертаючись власне до цієї думки, до цієї теми, єдина структура, яка лишається в Україні оцим зліпком з УРСР, з України нашої радянської, це структура Московського патріархату в Україні. І недаремно, до речі, наприклад, у відповідь на таку сльозно-гнівну апеляцію, яку Кирил Гундяєв розіслав главам усіх церков православних, сербський патріарх відписав абсолютно прямо, що це релігійне об'єднання є останнім бастіоном братньої єдності російської українського народу. Прекрасно. І це опубліковано офіційно, ну, відкидаючи оцю красномовну риторику руського міра, те, що це є останній бастіон
який підпорядковує щось українське Москві, це абсолютно це. З іншого боку, формально, 2 роки і вже 3 місяці тому, а структура Московського патріархату в Україні оголосила, що вони зробили, документами довести неможливо, тому що вони їх не публікують, але оголосили, що вони вже не Московський патріархат, що вони вже самостійні. Якщо це так, тоді закон, який ухвалений, до них не має стосунку. Бо на початку я спеціально підкреслив, це закон про заборону Російської православної церкви в Україні. Якщо вони не Російська православна церква, як вони про це самі собі стверджують, то цей закон їх абсолютно ніяк не стосується. І тому держава допомагає їм привести їхній декларативний стан, який вони самі оголосили 2 роки і 3 місяці тому, до стану реального, не втручаючись у внутрішнє питання. Бо слід, знову ж таки, підкреслити. В католицькій доктрині єдність кожного конкретного католика з римським папою є догматичним обов'язком. Не можна бути правдивим католиком, не будучи в єдності з римським папою. В православ'ї нічого подібного немає. Тобто немає релігійного обов'язку комусь з православних в Україні для того, щоб спасти свою душу, війти в Царство Небесне, бути підлеглими Московському патріарху. Підлеглість Московському патріарху – це політична концепція, не релігійна. І те, що держава таку підлеглість забороняє, абсолютно не зачіпає питання віросповідань. Ніхто цим законом не приписує, в який спосіб молитися, якого святого шанувати, в який день святкувати, і так далі, і так далі. Якого священника шанувати, якому єпископу підлягати в Україні. Єдине, що забороняється чітко і конкретно, це щоб російський релігійний центр, Московська патріархія, мала якийсь юрисдикційний вплив на українське церковне життя. І все. Ну, це чудово, звичайно. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Тут, напевно, найбільше от ми після паузи поговоримо, що мене цікавить. Тому що, от як ви дуже багато разів, Владико, казали, що, в принципі, головною тактикою Московської церкви в Україні завжди було, ну, ми подождемо. І це пройде. Так, абсолютно можу прийти і зараз. І зараз ті, які провадили цю політику дотепер, вони говорять, ми будемо чекати. От, власне. Ми будемо чекати, це зрозуміло, але насправді ситуація змінюється цим законом доволі серйозно яким чином. Тому що ті, які говорять, ми будемо чекати, це верхівка. Це ієрархи, це члени синоду, але обов'язок виконати закон накладається на кожну релігійну громаду. І кожна релігійна громада повинна буде визначатися. І те, що конкретно митрополит Онуфрій, чи митрополит Антоній, чи будь-який інший ієрарх Московського патріархату, він буде їм казати, ми будемо чекати цей. Ну, то вони будуть чекати. Але якщо конкретна громада відповідно до цього закону буде стикатися з наслідками невиконання тих правил, які не встановлені, то нехай той владика у себе десь там чекає, а ми тут якось маємо жити далі. І скажіть, будь ласка, от власне те, на чому ми з вами зупинилися, ну от чи бачите ви якісь ризики в цьому законопроекті? От ви дуже правильно сказали, з приводу того, що кожна громада фактично не має ніякої УПЦМП, є просто там 10... Ну, є релігійне об'єднання, яке представлене релігійним центром. Це теж треба розуміти. Mm-hmm. Тому що релігійний центр Київська митрополія. Він є. Давайте повернемося до базових речей. Так. За українським законодавством. Угу. Не існує релігійної особи якоїсь конкретної церкви як цілого. От власне. Така концепція була закладена від початку, ще в 91-му році, коли в квітні місяці ще Верховна Рада УРСР ухвалювала закон
цей базовий про свободу совісті релігійні організації. І там було визначено, що право юридичної особи належить релігійним організаціям, в першу чергу релігійним громадам, парафіям, а також іншим релігійним організаціям, монастирям, навчальним закладам, управлінням, братствам, місіям і так далі. Але релігійне об'єднання в цілому не має статусу юридичної особи, однак воно представлене своїм керівним центром. Це є випадку Московського патріархату України, Київська митрополія, яку очолює митрополит Онуфрій. Як керівник релігійного об'єднання, відповідно, керівник цієї юридичної особи Київської митрополії. Але на Київську митрополію, як і на всі інші релігійні організації, які перебувають у підлеглості Московського патріархату, поширюються вимоги цього закону. І тому, якщо Київська митрополія не виконає як керівний центр об'єднання вимог закону, то відповідно вона так само, як і будь-яка інша релігійна організація, підлягає діям, які цим законом передбачені. А саме, що Державна служба етнополітики і свободи совісті, після того, як було проведено експертизу, як було видано припис, і цей припис не був виконаний, матиме право подати до суду щодо ліквідації такої релігійної організації в судовому порядку. А відповідно, якщо така релігійна організація буде ліквідована, релігійний центр, то тоді релігійне об'єднання як таке перестане існувати, і воно повинно буде для того, щоб існувати легально в Україні, провести новий процес, тобто утворити нову релігійну організацію, яка вже в будь-якому разі, бо вона не зможе бути зареєстрована, не виконавши приписи цього закону. Отже, так чи інакше, або критики цієї моделі, вони казали, що зараз держава втягнеться в безплідну 10 тисяч судових справ, безплідну справу з'ясування з конкретними релігійними громадами і так далі, і так далі. Як я вже казав в першій частині нашої розмови, цей шлях довший, але він ефективніший в перспективі майбутнього. Тому що він, в першу чергу, дає можливість тим, які хочуть виконати закон, його виконати. Тим громадам, які хочуть засвідчити конкретно своє, що не хтось там десь в Феофанії 2 роки тому з гаком щось сказав, а от конкретно, якщо ми, от я священник і моя громада, ми не вважаємо, що ми в Московському патріархаті, немає жодної проблеми, щоб внести в свій статут ті положення, які визначені законом. Угу. Більше того, надано можливість такі рішення ухвалювати тим релігійним організаціям, які раніше цього не могли зробити. Монастирям, єпархіям, іншим релігійним організаціям, які утворюються не парафіянами, не громадянами, а утворюються згори релігійним центром. Бо дотепер вони не могли визначитися. Бо релігійний центр просто їм міг це заборонити. А закон зараз дає їм цю можливість. Ще один важливий елемент цього закону – це те, що релігійні організації, які підпадають під його дію і які не виконали тих приписів, що їм було надано в відповідності до закону, вони втрачають право на користування і оренду державного комунального майна. Оце дуже важливо. Ці договори автоматично підлягають розірванню. Тобто Почаївська лавра бай-бай для ОПЦ? По суті, так як визначено законом, все, що є у державній власності, не може бути у користуванні структур, які перебувають у підлеглості російському релігійному центру. Просто відповідно до закону. І ще декілька важливих елементів, які безпосередньо не стосуються релігійного центру в Росії, але стосуються загалом українського релігійного середовища. Раніше прийнятих законах було декілька елементів, які загалом були спрямовані проти корупційних ризиків. Зокрема, це необхідність для всіх юридичних осіб подавати перелік кінцевих бенефіціарів при реєстрації.
І це обов'язок того, що будь-яке державне комунальне майно може передаватися в користування юридичним особам лише за орендну плату і через аукціони. Загалом це ніби нормальні, правильні європейські правила. Але, як дуже часто у нашій практиці, бо релігійна спільнота з цим, на жаль, не раз вже стикалася, виявилося, що коли ухвалювали ці зміни, просто не враховувалася специфіка релігійних організацій. Ну, релігійні організації, в принципі, не мають бенефіціарів. Ну, от кого ми можемо? Господа Бога вказати в якості бенефіціара? От, і тому ми, як релігійна спільнота, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, весь цей час зверталися і просили, будь ласка, зніміть цю норму, тому що вона не може бути адекватно виконана. Просто не може бути виконана. Бо вона не стосується в релігійних організацій їхньої специфіки, власне, тому в усіх державах, якого би ладу, і суспільного, і державного, чи то демократія, чи то монархія, чи то будь-що, існують окремі закони, які регулюють життя релігійних громад. Тобто ніде нема такого, що релігійна громада іде за тими самими приписами, за якими йдуть там профспілки, партії, об'єднання громадян і будь-які інші інституції. Тому що специфіка релігійних організацій завжди зберігається. І тому і Україна має такий закон, до речі, один з найбільш ліберальних в Європі. І ми справді можемо пишатися тим, що свобода віросповідання в Україні захищена набагато краще, ніж навіть в низці сусідніх з нами країн. І тому ми зверталися і просили врахувати це, і цей закон це врахував, тобто ця норма про бенефіціарів була знята. І друга норма була знята щодо оренди майна. Тому що ми маємо, по-перше, історичний феномен, скажімо так, навіть історичну травму. З після більшовицької революції релігійна спільнота була державою пограбована. Так. Брутально. Тобто було відібрано все майно абсолютно. Це навіть виглядало анекдотично, тому що формально, як це відбулося, більшовицький уряд видав декрет про відділення церкви від держави і школи від церкви. В умовах Російської імперії церква була державною. І відповідно майно церкви було державним майном. А то виходить, що воно перестало. Декрет зробив що? Він відділив церкву як інституцію від держави, а майно церковне від держави не відділив. І держава радянська безбожна вважала, що це майно не церковне майно. Це далі є державне майно. І тому вона його використовувала, нищила, грабувала саме як нібито своє майно. А в низці країн пострадянського простору, в країнах Центральної і Східної Європи, в країнах Балтії, колишніх радянських республіках, відбувся процес реституції. Наприклад, в балтійських країнах просто визначено було законодавством, що от період з 1940 року по 1991 рік наша країна перебувала в окупації. Законодавство, яке діяло на цій території, це було окупаційне законодавство, воно скасовується, всі правочини, які були здійснені відповідно до цього законодавства, скасовуються, і ми повертаємося до законів нашої республіки, які були до 1940 року. І тому майно автоматично повертається його попереднім власникам. І тому релігійні громади отримали назад своє майно, яке було у них конфісковано, наскільки це було можливо. В Україні такий процес не відбувся з багатьох причин. Але держава, долаючи наслідки тоталітарної політики радянської влади, поступово повертала релігійне майно громадам. В першу чергу це храми. На жаль, ми були в таких умовах, особливо, коли був найбільший період повернення цього майна, це десятиліття Леоніда Даниловича Кучма. З 94 по 2004 рік. Та цей період припадає, напевно, 4/5 з числа усіх повернених релігійних споруд. Так ось, я дуже добре пам'ятаю статистику того часу. На один храм, який віддавався громаді Київського патріархату, припадало 7 храмів, які передавалися Московському патріархату. І тому, власне, ми зараз мали такий перекос, коли в суспільстві
підтримка Московського патріархату 5% чи навіть менше, а храмів, громад, які зареєстровані за Московським патріархатом, тисячі. 10 000 скільки їх там? До вторгнення, до війни було офіційно там більше 10 000, але 2000 громад перейшло до Православної Церкви України, більше 2500 громад Москва напряму на окупованих територіях підпорядкувала собі, тобто в кращому разі живих і паперових релігійних громад, які є в підлеглості Московському патріархату митрополиту Онуфрію зараз, є 6,5, ну, можливо, до 7 000, не більше. Владико, дуже важливе питання. За вашими настроями, хто з них реально перейде? От ваш прогноз. Може, відсотковому, в кількісному значенні. Бо, чесно, коли я чую, що хто хотів, перейшов? Тут процес складніше, але за внутрішніми оцінками, які вони самі подають, і це можна прочитати, там ситуація є приблизно така. Якщо всю структуру Московського патріархату України взяти за 100%, то приблизно по 20% є, умовно кажучи, з одної і з іншої сторони. Так. Тобто 20% приблизно тих, які за жодних умов не згідні рвати з Москвою, за жодних умов. Приблизно 20% є тих, які хотіли би остаточно з Москвою порвати, а все решта, всередині 60%, вони самі називаються болотом. Тобто це, по суті, таке середовище, яке дивиться, куди схиляється ситуація. Тобто буде вона схилятися в московський бік, вони будуть триматися структури Московського патріархату, буде московська сторона, очевидно, програвати, або українська держава буде з очевидністю втілювати цей закон в життя, і вони будуть розуміти, що, ну, може, там колись Москва щось зробить через якийсь час, але їм треба вже зараз визначатися, то вони, в принципі, можуть на якісь речі погодитися. Тим більше, треба розуміти, Православна Церква України в жодному разі не ставить питання про те, щоб держава вирішувала питання церковної єдності. Бо закон призначений для звільнення українського релігійного простору від російського диктату, а не для того, щоб тут щось запроваджувати, якусь там квазідержавну церкву чи ще щось подібне. Боже упаси, ми демократична держава, у нас є понад 50 різних конфесій, в тому числі навіть тих, які пов'язані з російською традицією, культурою. У нас є російські старообрядці. У нас є центр глобальний, світовий, невеличкої, але доволі такої специфічної спільноти, яка називається Російська православна церква за кордоном. І цей центр знаходиться в Одесі. Це той, який не погодився. Ті, які в 2007 році не пішли на об'єднання з Московською патріархією. Молодці. Ось, тобто бути в Україні, жити, маючи російську культурну ідентичність, але не маючи підлеглості Кремлю, Москві, це окей. Ну, не окей, але, ну, да, окей. Ми демократична країна, ми не можемо. Не можемо. Не можемо змусити людей змінити себе за приписом. Але держава і суспільство можуть і мають право захищати, в тому числі часом, знаєте, я порівнюю цей закон, який ухвалений, з двома речами. Це захист від домашнього насильства, і це феномен, який назвали Стокгольмським синдромом. Угу. Ті, хто в Московському патріархаті, ті, хто його з такою фанатичною відданістю тримаються, насправді вони нагадують мені жертву домашнього насильства. Яка перебуває у такому дивному стані залежності від насильника, але щиро переконана, що в такий спосіб той, хто б'є, хто принижує, хто всіляко обмежує, насправді цим самим виявляє у такий спосіб свою любов. І Стокгольмський синдром, коли жертва терору психологічно починає ставати на бік терориста,
вважаючи, що його мотиви є правильними, що насправді він захищає щось добре, гарне, справедливе і тому подібне. І в таких випадках всім відомо, що часом треба захищати людину не тільки від того, хто порушує її свободу, її права ззовні, але часом навіть від неї самої. Тому що вона, на жаль, сама виявляється нездатною захиститися перед оцим психологічним, псевдорелігійним, ідеологічним і іншим насильством і стає внутрішньо залежною від цього насильства. Це як алкоголізм, це як наркоманія, це як інші, це як ігроманія, інші види залежності. А це отака, отакий самий алкоголізм, наркоманія, ігроманія тільки в сфері залежності від московського патріархату. І тому цей закон, він допоможе тим, хто хоче звільнитися. Він нікому не приписує, куди йти, з ким об'єднуватися чи не об'єднуватися. Це внутрішньорелігійне питання. І ми, упаси Боже, ми не хочемо, щоб хтось був належний до родини Православної Церкви України, хто не хоче до неї належати, хто проти неї. Будь ласка, існуйте як окреме релігійне об'єднання, одне, два чи десять. Це ваша справа. Але як вільні від Московської імперії зла. Оце мета закону, це наша спільна мета суспільства, релігійної спільноти, тому що тут є консенсус, по суті, всі, крім Московського патріархату, головні конфесії і релігійні об'єднання України підтримують цей закон і цю ідею. І ми впевнені, що спільними зусиллями ми врешті-решт допоможемо навіть тим, хто не має внутрішніх сил, подолати цю залежність і від цього духовного насильства, яке вони сприймають як любов Москви до себе, нарешті звільнити. От я останнє питання, щоб встигнути, але мені здається, от єдине тонке місце, яке я бачу, виправте мене, будь ласка, не те, що воно тонке, ну це очевидно, що є ДЗСІ, да, ГРУ наша, це Державна служба питань совісті етнополітики, яка, власне кажучи, вона вже видала, по ідеї, загальну, скажімо так, оцінку, да, по всьому, що називається УПЦМП, і, але в чому проблема? Виходить оцей от процес, да, от, значить, є якийсь припис громаді, от я боюся одного моменту, чи міняється політична якась кон'юнктура, чи просто у них банально, як у нас завжди буває, не вистачає людей, не вистачає інтелектуального потенціалу, і не подають вони в суд, чи програють чи суд, чи ще щось, і цим будуть користуватися ці тварі. Чому? Тому що гроші в них є, терпіння в поганому сенсі є, російський центр нікуди не дівся, і ви ж прекрасно розумієте, що кожен умовний суд, на який, от, на якусь єпархію, там, чи будь-якого там парафіку буде подавати ДЗСІ, це буде завжди це наш там бой последній самий. От чого я боюся, розумієте? В Київській метрополії ми заборонимо, я не сумніваюся. А що буде, наприклад, з якоюсь там Корецькою, Костопільською? Там, ну, я розумію. Дивіться, ми можемо із області якихось передбачень майбутнього повернутися в наші історичні реалії, те, в чому ми жили і живемо, і чому ми певною мірою були свідками. В пострадянській Україні, коли відновили ми як держава свою незалежність в 91-му році, яку роль в політичному житті держави відігравала комуністична партія? Керівну. Фактично, протягом 15 років від часу відновлення незалежності до часу фактично помаранчевої революції, однією з ключових складових політичної системи була комуністична партія. Партія, яка несла моральну відповідальність за злочини проти людяності, яка була заснована і керувалася антигуманною, антилюдською ідеологією, ідеологію класової ненависті, яка стала основою для масового терору, для геноциду Голодомору, для багатьох інших речей. І вона продовжувала існувати в незалежній демократичній Україні. Чому? Тому що були люди, які були готові 7 листопада виходити на демонстрацію і махати червоними прапорами. Але от ми почали з слова хвороба. Хворобу треба вилікувати.
можна вилікувати хворобу, будь-яку хворобу відрубанням голови. Ну. Хвороба після цього припиняється. Вже людина не хворіє, тому що вона мертва. Мертві не хворіють. Але це не лікування. Ми, як суспільство, пройшли значно довший шлях. Але я переконаний, що суспільство вилікувалося від комунізму і більшовизму. Радянська Україна відійшла в минуле. Комуністична партія відійшла в минуле. Процес декомунізації реально працює. Так, це довше. Так, це складніше. Але це набагато ефективніше. Ніж просто заборонити. Ніж просто заборонити, щоб потім на новому витку історії вони як жертви якогось зовнішнього насильства, бідні і нещасні, вийшли і сказали, от нас, ми такі були добрі, хороші, а нас гнали. Да. І тому так, так цей процес є не одного дня, не одного місяця. І не року, я б сказав. Навіть не одного року. Але, йдучи саме цим шляхом, врешті-решт, я переконаний, ми в Україні зможемо, як суспільство, як релігійна спільнота, прийти до того, що оте саме місце на звалищі історії, яке зайняла комуняцька партія, врешті-решт займе на звалищі історії і Московський патріархат в Україні. І, врешті-решт, і залишки тих, хто зберігає лояльність Москві, вони вилікуються, вони прозріють, або, можливо, комусь треба буде просто поїхати до улюбленої маточки Росії. І там я знаю приклади тих, які тікали з України від гонінь, переслідувань і так далі, десь аж там на Москву і так далі. І цей, а потім через декілька років їх вже і там починала російська влада переслідувати, бо тут вони звикли до того, що вони говорять те, що думають, проголошують те, що вважають за правильне. А в Росії так нема. Там тільки Тарас Шевченко наш писав, на всіх язиках все мовчить, бо благодійство. Тому, можливо, комусь треба пройти терапію таким чином, вилікуватися за допомогою проживання в тих умовах, які їм зараз здаються дуже благосними і любими. А ще після цього, як вони туди поїдуть, дуже хотілося б, щоб буквально, от як ви сказали, Владико, через пару років, я за релігійними діячами, я по політичним всяким нашим шавкам, які втекли, якими останніми словами, ну і якби грьобаний хахол, це саме мелке, що вони чують на себе. Я не сумніваюся, що всі великі любителі руського православ'я, от Владико дуже правильно, так їдьте ж туди. Ох, ви там на православ'ятесь по самі помідори. Потім ще будуть вибачатися і просити назад, якщо, звісно, візьмуть. Ну це окрема велика тема для розмови. На жаль, ми її вже не встигли сьогодні, але сподіваюсь, Владика ще до нас прийде, і ми про це поговоримо. Величезна вам подяка за те, що ви прийшли. Дякую за те, що ви пояснили позицію Православної Церкви України по цьому закону. Ну, можу тільки висловити своє величезне сподівання, що колись у нас все-таки будуть якісь інші теми розмови, окрім УПЦ і МП. Бо, чесно кажучи, вже задовбало. Хоча, з іншого боку, враховуючи, скільки років ми цього чекали, то, напевно, це велика перемога. Дякую вам дуже. Дякую. Побачимось, почуємось.